Загоряння сталося у палаті на другому поверсі. В той час там перебувало четверо пацієнтів. 76-річний чоловік загинув. Він був у тяжкому стані, ймовірно, задихнувся димом. Ще один 77-річний пацієнт після інциденту потрапив до реанімації. У нього 75% опіків тіла. Двоє інших людей, які були в палаті, почувають себе нормально. Вони переведені і знаходяться в міській лікарні номер 1, переведені на інші ліжка. Спершу очевидці казали, що бачили дим та чули вибух. Втім, міська та обласна влада цю версію відкидають. Кажуть, вогонь поширився від тумбочки пацієнта, який нині в реанімації. Вибуху не було точно, бо і вікна там сілі, двері, тобто було просто загорання. Причиною пожежі однозначно не є самопідпал, не є вибух кисню і не є закорочення електропровод. Сталося за рахунок або електрокипітильника. Пожежа виникла на тумбочці пацієнта, загорілася бумага. Версія поліції – загоряння сталося внаслідок недотримання пожежної безпеки одним із пацієнтів. Слідчі дії тривають. Тим часом через задимленість частину хворих перевезли в інші медичні заклади. В мерії заявили, крило лікарні, де сталася пожежа, має відновити роботу в неділю або понеділок. Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, Чернівці, 5 канал.